Привіт, ще раз всім привіт, Романе. З вами майстерня документального кіно Urban Doc. Мене звати Ольга Райтер. Ми продовжуємо свій сьогоднішній недільний зимовий марафон і завершує нашу лекційну частину український кінорежисер львів'янин. Вже тепер львів'янин, бо сам я знаю, що ти з іншого міста, автор фільму «Божественні», який розвіє ті певні речі, які сказав попередній наш доповідач, наприклад, про те, що не треба знімати самому, тому що Роман багато знімає сам. Роман Бурдун з лекцією, яка називається «Партизанське кіновиробництво. Як зробити успішний фільм, маючи обмежені ресурси». Привіт, Романе. Сорі, що так довго зробив. Дякую за вступ. Ось, ну, напевно, я не львів'янин, все-таки я приписаний далі в Дрогобичі, тому я не міняю місце прожиття. Ось. Та, доповнення, напевно, до лекції, яку провів Остап, мені хотілося б розповісти більше про саме партизанське кіно, тобто виготовлення фільму своїми силами, без оператора, без продюсера, тобто все зробити повністю, весь закритий цикл, зробити самому. Відповідно, на це можна зробити як безплатно, так і не за великі кошти. Ось, в принципі, якби не хочеться повторяти чужі думки, тому було б цікаво розібратись з цим всім самому. Ось, тому, в принципі, на... Ну, ти знаєш, якщо є думки певні універсальні, чи які стосуються просто є як закони кіновиробництва, то це не називається повторення. Це загалом допомагає засвоїти матеріал. Я знаю, що ти зробив, ну, по суті, більшість своїх робіт, маючи певні обмежені ресурси, знімаючи там без дозволу, наприклад, чи там знімаючи випадкових людей на вулицях, і таким чином побудував свій фільм «Божественні», та, тобто повнометражний фільм, який був на багатьох міжнародних фестивалях. Мені здається, що ця історія теж, ну, є дуже цікавою, такий прецедент, як от створювати кіно, які лайфхаки, як звук взагалі записувати, як спілкуватися з людьми ще паралельно, ще самому знімати, дивитися, щоб там все було криво, рівно. Може, ти щось на постпродакшені якісь чуда твориш, робиш, тому що ми вже переходимо, власне, до процесу, от треба йти щось знімати. Можеш теж зачепити тему, як ти працюєш з ідеєю, тобто, тому що це кожна людина по-різному робить. От, чи ти знаєш, коли ти знімаєш, про що буде там фільм? Так, я би хотів почати з того, що навіть спочатку не так ідея важлива, як саме, напевно, освіта. І взагалі інтерес до документалістики, він постійно росте, тому що, як би там не було, ми зараз постійно споживаємо новини з стрічки Фейсбуку, або нам постійно з телебачення доноситься щось. Тому ми до цього абсолютно не довіряємо, ми хочемо, саме художнє кіно нас абсолютно вже не вражає, ну, особисто мене. Тому хочеться чогось правдивого, мені здається, документалістика, вона якби є досить актуальним жанром. Ось, тому перше, що хотілося б, напевно, почати, це з того, що непогано виховати, для того, щоб виготовити кіно, непогано виховати свій смак. В принципі, було б доречно, в принципі, вивчати якісь, не тільки ази кіно, а взагалі будь-які сфери. Мені здається, непогано вивчати мінімалізм в візуальних форм, тобто Родченківський, Малєвича, супрематизм і всіх інших українських авангардистів, які були на початку 20-го століття. Ось, ходити багато по музеях, відвідувати художні галереї. Навіть можна спочатку не вникати, а просто бігти на якомусь такому, швидко все переглядати. Якщо щось подобається, то відповідно на це звертати увагу. Ось, спостерігати, якщо відповідно, що воно виникне само собою в кінцевому результаті, читати різні книги, які так само не пов'язані з кіно. Можна, наприклад, мені сподобалась книга
називається «Фотографія як сучасне мистецтво». Авторки Котон, якось так, ну, тобто треба глянути собі потім в інтернеті. Ось, тому можна це все, якби, тобто головна задача, мені здається, виховати якийсь цей концептуальний смак і розуміння, в принципі, якби, візуального мистецтва. Можна дивитись різноманітні фільми, не обов'язково там Тарковського, Бермана, а можна і взагалі дуже низької якості фільми. Вони так само дають якісь думки для роздумів, взагалі дають роздуми якісь додаткові. І це все так само можна використовувати в своїх фільмах. Навіть краще посилатись, непогано посилатись на якісь такі низькоякісні речі, так само, як і на високоякісні. Так, загальною мовою, якщо говорити. Ось, загалом, ми, взагалі, камера стала доступною, ну, практично кожному, тобто, не то, що практично, а взагалі в кожному зараз смартфоні є камера. І, відповідно, з появою такої масової камери ми не спостерігаємо більше, там, документальних режисерів або взагалі документалістики як такої. Але проте ми спостерігаємо більше відео. Тобто люди постійно свідчать, вони знімають відео, вони там знімають на TikTok різні речі, або там сторіс. Тобто це все можна віднести до якоїсь документалістики, і що воно знато невимушено і не наіграно. Ось. Тому якби ми займаємося тільки тим, що скануємо це якийсь відеофайл, цю всю реальність переносимо в мініатюри 2D, і відповідно вони не мають якоїсь певної рамки. І режисерів, як я вже сказав, ну, тобто більше не появилось. Ну, тобто в такій прогресії, як відповідно до камер. Хоча, ну, це можна порівняти, напевно, колись Віктор Марученко, покійний, вже говорив, що з появою кулькової ручки не виникло більше письменників. Тому, якби, тут так само, інструмент не дав, тобто він дав можливості, але він не дав, він не створив, якби, документалістів, тобто не почали знімати масово, так. Ось. І те, що Лесик розказував, я би хотів так само про це проговорити, що взагалі відео всі, які ми отримуємо, це значить, вони мають певні свої соціальні функції. Наприклад, контроль або спостереження ми можемо контролювати з допомогою відео там, старіння певних або зношення якихось речей. Ми можемо робити реєстрацію випадків для, наприклад, юридичних справ. Це може бути туристична відеозйомка, це може бути сімейна для увіковічення спогадів, для того, щоб зберегти ці моменти, і от коли там умовно збереглась, там зібралась вся повна сім'я. Це вона може мати розважальний характер. Це туди належить мейнстрімне кіно, еротичне кіно. Може мати так само посібний характер, тобто пояснення, навчатись, працювати з якимось, наприклад, з тою самою камерою, яку там подивитись на Ютубі, яку камеру купити умовно у 2020 році. Ну, тобто відео несе і такий характер. Ну і відповідно вже особливість 20-го року – це є відео онлайн, все так само через ці конференції, ну, відповідно те, що саме, що ми зараз робимо. Ось. І всі ці відео можуть бути як документом, так само і мають якийсь маніпулятивний характер. Вони можуть бути і розвагою, вони можуть бути і спогадом, методом навчання, взагалі, і пізнанням світу, все те, що ми можемо тільки закласти туди. Ці всі відео, звісно, можна переосмислити і структурувати їх, і дати їм рамку кіно, тобто зробити початок, завершення. Тим більше, що технічні можливості дозволяють сучасних навіть тих самих камер в телефоні, дозволяють показувати відео в кінотеатрі, і, в принципі, це все можна зробити і або безкоштовно, або за якісь певні суми. Тому я би хотів виділити якихось два базових таких елементи для партизанського кіно. Це те, що ми можемо зробити безкоштовно, або те, що ми можемо зробити за доступні кошти. Є ще третій пункт, який, наприклад, стосується якогось недосяжного, в принципі, для початківця формату. Це є, наприклад, як, не знаю, там, умовно, фільм «Дім»,
Яна Артюса Бертона, який має великі бюджети, і крім того, там куча дозволів на те, щоб відвідувати і знімати з гелікоптера ці всі країни. Проте ми можемо, ну, не обов'язково прагнути таких, якби, планок. Достатньо просто там зняти, подумати про те, як можна зняти свій дім, або там своє місто, де ми народилися, або там умовно свою країну. І я думаю, що таке кіно може бути так само емоційним і цікавим. І взагалі сама думка того, що ми можемо не реалізувати якийсь проект через відсутність коштів, не повинна нас якби зупиняти. Ось тому хотілося би, напевно, розказати про те, що говорив Остап, це важливість самого часу, в принципі. Тобто на перший погляд буває так, я чую часто від людей, що вони говорять про те, що немає, в них немає абсолютно часу на документальне кіно. То, наприклад, в мене в дитинстві мені завжди батьки говорили, навіщо в принципі ти хочеш там займатися або там малюнком, або режисурою, якщо ми всі не художники, то навіщо ти цим будеш займатися? Хоча, ну, тому я поступив в політехніку і там на інженерію, за що не шкодую, я досі працюю в будівельній сфері інженером-конструктором. Тому якби мені ця спеціальність цікава. І відповідно кіно мені абсолютно це не заважає. Знімати кіно, і навпаки, я взагалі рекомендую кіно поєднувати роботу з кіном. Тобто, точніше, наприклад, ну, часто буває так, що люди працюють в якихось дуже таких, та навіть просто в будь-якій сфері. Наприклад, людина працює там в сфері, наприклад, медицини. І, відповідно, можна поставити камеру на штатив, умовно, лікар приймає хворих, можна поставити камеру на штатив і знімати відвідувачів, тобто хворих, пацієнтів, які приходять. І навіть якщо хтось буде питати, навіщо ти це знімаєш, ну, навіщо ви це знімаєте, то можна відповідати, що, ну, це я ж відслідковую таким чином хворобу, там, прогрес вашого лікування, наприклад. І справді можна, ну, таким чином не обманювати людину, а якби, ну, дійсно можна таким чином відстежувати. А потім, зрештою, якщо назбираєшся такого матеріалу, можна сформувати велику базу архівних напрацювань і якби підняти це питання, зробити в кіно і погодити це з цими пацієнтами, або якщо там не погоджувати, то просто знімати умовно обличчя. І я думаю, вийде непоганий фільм, таких якихось навіть як інтерв'ю моделей, тому що зараз я помітив, що інтерв'ю – це як нове медіа, не так як медіа, як нова якась така цікавинка для людей, які, ну, тобто нам зараз цікаво дивитись чомусь інтерв'ю, ніколи так раніше не було, і це досить, і, ну, дивно, і це можна якось використовувати, як актуалізувати під наш час. Ось. В принципі, навіть коли ми починаємо працювати, що взагалі почати? Я думаю, що навіть коли ми працюємо на роботі і є там люди, які кажуть, що я взагалі не маю часу на це, тобто навіть коли ти знаходиш час на... Немає просто часу, хоча ті самі люди, які кажуть, що немає часу, вони дуже часто сидять в інтернеті, в соцмережах, постять якісь там безмежні сторіси, пишуть великі тексти, коментарі, і, тобто, в них є час, тобто, в них є багато часу, в них немає часу саме для кіно. Тобто, вони горять ідеєю, хочуть фільм зробити, але в них немає просто цього виділеного часу. Я думаю, що якщо навіть почати думати про кіно над концепцією, створенням цього, то можна вже, якби, рахувати те, що ви працюєте з фільмом, ви вже почали роботу. А якщо ви, ну, обов'язково в цьому варіанті ще записувати це все в телефон, ну, тобто, нотувати замітки собі, наприклад, щось йшли, подумали, о, можна було би таке зняти. Це обов'язково треба записати, тому що незаписана думка, вона є, якби, як правило, втрачена. Ось, і буває таке, що люди кажуть, ось, я приходжу додому пізно ввечері, ну, в принципі, або там я, наприклад, сижу вдома на карантині, і мені немає взагалі що знімати. Там, в мене життя скучне, типу, і так далі.
Ну, в такому разі можна зняти свій побут, свій дім, так як це зробив, наприклад, Віктор Косаковський. Він зробив фільм, називається «Свято» 2005 року. Він знімав свого дворічного сина, де до того він йому не показував дзеркало, тобто він не бачив свого відображення. І тут такий унікальний досвід, він знімає цю ганчірку з дзеркала і показує дитині дзеркало. І відповідно він це все фіксує як перший дитячий цей досвід, такий, де він сам бачить себе. Ну, тобто я думаю, що така форма дуже цікава. І загалом, навіть якщо ви сидите вдома, там на карантині, тому зробити, зняти фільм там у вигляді скріншоту, або зняти своє там з телефону, з комп'ютера, так як це зробила, наприклад, Жанна Озірна. Вона зробила фільм, де вона відвідувала онлайн і офлайн карантинні оці протести, не карантинні, а мається на увазі протести, які відбувалися в Києві, і вона це перекидала все, ну, тобто вона вела такий календар в Google календарі, і вона таким чином вона продемонструвала, що в принципі на 20-му році можна не обов'язково взагалі відвідувати офлайн протести, їх можна просто, навіть будучи в онлайні, бути таким от протестантом. Ну, плюс ще окрема професія дозволяє тобі теж тримати якби штани на поясі, тобто не бути повністю залежним від фінансування, яке буває є, буває немає, та? Тобто в такі часи, як зараз. От, перепрошую, продовжую, я просто мала це питання. Так, але я думаю, що основна задача в цьому, що це і дуже унікальна, що це прям, мені здається, що це унікальна прям унікальний ресурс. Тобто, ви, ну, якщо людина десь працює, вона має доступ до чогось, вона відповідно бачить те, що не бачить інші. І мало хто в її професії знімає взагалі кіно, взагалі думає про кіно. Якщо людина закладається такими думками, вона знаходиться в якійсь своїй сфері, і вона думає про кіно, як зняти кіно, це вже клас, тому що, ну, це, я думаю, що таких фільмів мало я бачу, в принципі. Що ми, коли ми побачимо, Романа, якийсь фільм про інженерію, будівництво, тому що в тебе поки що нема того фільму. Поки що нема, тому що поки що мені це якби не цікаво, напевно, чи що. Ну, є вільний час для того, щоб знімати щось інакше. Угу. Ось. Так. Ну, якщо посилати ще на оці карантинні обмеження відносно фільму, то можна, наприклад, подивитися там через, я думаю, через півгодинки можна подивитись на Big Shorts фільми там Нікона Романченка, де він знімав з вікна панорами, і взагалі, як він проживав карантин. Так само Христини Сиволап, яка зняла. Це вже ігрове кіно з допомогою планшету і свого мобільного телефону. Ось. Якщо йти далі, то загалом було б непогано подумати про саму стилістику, тобто про саму концепцію, яка грає, в принципі, основну роль. Тому що я думаю, що взагалі я таку чув думку, що в Україні, коли людина купує дзеркалку, в якомусь році ми навіть були лідерами по продажу дзеркалок, там, по-моєму, десь 10 років тому, там в Європі, як, тобто, в нас була якась велика кількість там і фотографів, і операторів, і режисерів. Хоча є велика відмінність, я чув таку думку, що українці, коли купують камеру, то вони намагаються повторити успіх вже інших. Тобто вони хочуть щось скопіювати. Тобто, а інші, наприклад, там європейці чи американці, вони коли купують фотокамеру, то вони якби думають про те, що я можу сфотографувати або зняти від себе. Тобто, що я можу запропонувати цьому світу. І це, ну, дуже добре, тому що не потрібно якби ці всі клонування вічні. Ну, ми вже бачили все практично, тому якби хотілося б, щоб людина показала щось абсолютно своє. Типу. Ось, тому це велика помилка більшості. І це, якби, оце все копіювання, воно якби і занижує рейтинг того фільму, який планується з думкою про те, що о, я хочу зробити фільм, який нагадує то-то. Ось.
краще взагалі робити все своєю простою мовою, там не дуже, ну тобто якось так, щоб воно було щиро максимально. І загалом треба відмовитись від поняття знімати добре кіно або там прикрашати світ. В принципі, якби роль прикрашання світу в 19 столітті і чи в 20-му спливає кіно, яке, тобто кіно появилось з імпресіонізму, навіть оце все прикрашання світу, точніше, воно якби пішло з імпресіонізму, тобто всі режисери намагались показати, що світ не є таким злим, що він є насправді добрим, ось подивіться, який він красивий. Ми вже це все бачили. Навпаки, краще ми б успадкували якесь критичне мислення від німецьких філософів, те, що зараз, я думаю, відбулося в 21 столітті. Тобто минуле століття, воно якби відзначалося якоюсь вигадкою, ілюзіями про те, що світ є ось таким, як показує режисер. Хоча світ є дуже різним, він є максимально різним. І тому в ідеалі було б поділити кіно, мабуть, на дві категорії. Перше – це концептуальне кіно, тобто як авторське, можна сказати. І друге – це є оце модерне, fine art, точніше декоративне, яке не несе нічого більшого, окрім, в принципі, прикрашання, яке говорить тільки про це. Концептуальне не займається відтворенням краси, воно якби спілкується з глядачем, воно пропонує якісь нові погляди на реальні речі, які відбуваються, які нас оточують. Іншими словами, воно не базується виключно на категоріях краси. Тобто воно може містити відповідну естетику, красу, проте це якби не основа авторського кіно. В основі його стоїть якісь, можливо, шифри. Шифрувати те, що хоче донести автор. Він не робить це буквальщиною, він не показує це простою мовою, що і не несе обов'язково, не несе ніяких істин. Тому що коли автор в своєму фільмі показує, що ось тут добро, тут зло, то відповідно він стає нецікавим. Тому що нехай краще він краще досліджує з допомогою кіно, показує повністю максимально різношерстного навіть того самого героя. Він не показує його з добрим, він показує його і так само і злим. Він задає багато запитань. Ось. Я б відзначив в концептуальному кіно, напевно, таких два основних, можливо сказати, напрямки чи не напрямки. Перше – це постмодерне концептуальне кіно авторське. Тобто воно базується на відсилках, тобто в основі постмодернізму це відсилки, цитування, пасхалки, семіотика, яка базується вже на тих фільмах, які зняті до того автором. Тобто він показує навіть і саме кіч, який бачив в рекламі, наприклад, там 10-річної давності умовно. Ось. І якби це нормально показувати в фільмі, це досить непоганий такий тонкий варіант. Ось, постмодерне кіно так само вирізняється іронією, стьобом, можна висміювати, тобто можна деконструкція якась певна, протест проти того, що ми бачимо щодня, тобто піддавати все сумніву якось таким чином. Ось, а за останніх 5 років формується якби нова течія, вона називається метамодерне кіно. Фундаментальна різниця в тому, що у метамодернізмі немає такої грубої іронії, яка вона була в постмодернізмі. Тобто, взагалі, сама іронія в метамодернізмі, вона якби відсутня. В основі стоїть прийняття, в основі стоїть розуміння, все те, що бісило постмодерністів, метамодерністи приймають. Наприклад, якщо постмодернізм заперечував ідея існування Бога, то метамодернізм приймає цю думку, і вона приймає так само існування Бога. Вона переосмислює це і ставить, враховує з тим, що Бог відповідно може існувати, може не існувати, але істин якби не знайти в принципі. Тобто концепції метамодернізм не ставить ніяких. Стирає границі між елітарним мистецтвом, між масовим.
все об'єдналось в одне, тобто можна одночасно дивитись і Тарковського, і там умовно серіал «Мінти», і це все споживати одночасно і в один проміжок часу, і в такій послідовності навіть. Взагалі метамодернізм не шукає ідеологічних розборів, воно, по суті, ми вже якоюсь мірою живемо в цих парадигмах. І я би виділив, напевно, таку різницю, чим відрізняється постмодернізм від метамодернізму, щоб закінчити на цьому. Я думаю, що різниця є грубо в тому, що, наприклад, постмодерніст, коли говорить «я там дурак», то він має на увазі під тим, що він насправді не дурак, просто він так це говорить, а насправді він там, допустимо, інтелектуал. А коли в метамодернізмі людина говорить «я дурак», і він ставить за цим те, що він справді дурак, типу. А люди вже хай собі думають, якщо вони думають, нехай собі думають, можливо, дурак, а можливо, не дурак. Ну, тобто, в цих тончиках, в цих звуженнях самої навіть цієї іронії є от основа цього метамодернізму. Тобто ти вважаєш себе, чи ти вважаєш себе представником якоїсь зі згаданих течій? Ну, мені цікаві всі ці течії, але в будь-якому варіанті, навіть якщо ми заходимо в магазин і там сидить бабуся, жінка на касі, то вона вже є і постмодерністом, і метамодерністом одночасно. Тобто вона і може пожартувати іронічно, вона може і прийняти якісь... Ну, тобто ми якби... В будь-якому випадку ми якби рухаємося з часом, з тим суспільством, яке... Є. І частково, відповідно, я є частково і постмодерніст, і метамодерніст, і модерніст, і все, що хочеш. Ну, тобто, мені здається, що воно якби все змішано в одне. Ось. По формі, мені ще здається, що основна задача фільму – це навіть не те, що задача, а взагалі форма фільму. Це зв'язувати її типологічно, ну, було би непогано, в принципі, тому що сама історія, вона якби вже застаріла, тобто історія про героя або історія про якусь ситуацію, коли ми говоримо про якусь, коли ми, наприклад, коли режисер або ну, автор, точніше, говорить про свого героя, він каже, ось, наприклад, він там хороший, поганий, і він вже його дає йому якусь суб'єктивну оцінку, то він якби пішов вже все, він пішов в глухий кут, тому що це треба передбати зразу залу. Нехай зал сам, ну там, мон глядачу, нехай глядач вирішує, чи це, який це герой. Типу, якщо автор починає думати, яку ситуацію, чи ця ситуація добра, в яку він потрапив, чи ні, ну тобто давати будь-яку оцінку, взагалі автор не має давати жодної оцінки, режисер, він має лише спостерігати, сканувати цю реальність і в документалістиці її передбати далі. Ось, я думаю, було б непогано подивитися фільми «Мой друг Березнєцов» Зосі Рудкевич. Він, там показаний герой досить з різних аспектів. Ось, я потім дам ссылки в коментарях на всі фільми, вони є, в принципі, доступні в цьому, на Ютубі. Ось, також мені приходить на думку фільми «Лозниці», вони досить концептуальні в своєму виконанні. Наприклад, «Лозниці» зробив фільм, який називається «Портрет». Тобто він зроблений в стилі там, фотографії, портретної фотографії. Є так само фільм «Панорама», який відсилає нас до якихось пейзажної зйомки, фотозйомки. Взагалі ідеальне, мені здається, кіно безбюджетне, документальне, знято таким типологічним способом. Це є литовський фільм 1978 року, називається «На 10 хвилин старше» режисера Герца Франка. Якщо коротко, там стоїть, значить, камера 10 хвилин, вона знімає обличчя хлопчика, який сидить в кінотеатрі і спостерігає за фільмом, який йому показують. І він проживає повністю весь спектр емоцій, від плачу до сміху. Ну, тобто, і це все відбувається одним кадром, одним планом. Тому цей фільм війшов як єдиний перший, точніше, перший фільм без монтажної склейки там на 10 хвилин. Ну, на той час це було багато. Ось, якщо, значить, концепція – це кістяк, то, точніше, стилістика майбутнього фільму, то тема, сама тема фільму, його наповнення,
Ось, ідеально, коли вона опирається на якийсь власний смак та світогляд, важливим є факт висловлювання. Я, ну, наприклад, якщо автор хоче про це розказати, тобто він думає, ця тема важлива, я хочу про неї розказати, то краще нехай це висловлення буде якимось або новаторським, або бажано взагалі відмовитись від шаблонів, якихось правил кіно, і говорити про те, що, в принципі, знімати про те, що автор знає і в чому розбирається. Ось, так як ми є актуальні свідки теперішнього часу, в майбутньому, в принципі, я думаю, в майбутньому наш час будуть вивчати по тих відео, по тому всьому, що ми залишимо для майбутнього покоління, тому якби це досить важлива роль взагалі документалістики для майбутніх поколінь. Ну і загалом виникає завжди таке питання, про що знімати. Думаю, що все залежить від того, чим цікавиться сам автор. Кожна людина взагалі формується по-різному, відповідно до свого місця народження, навчання, оточення, друзів. Тому, якби, чим більш його тема буде локальна, не такою глобальною, то тим навіть краще. Проте вона має бути так само близька глядачу, тому що глядачу має бути цікавим, має впізнавати себе там і інших своїх друзів в цьому фільмі. Гірше взагалі знімати про те, що не, ну, там, те, що не знаєш, або взагалі про те, що вже говорили всі до того, в принципі. Не пропагувати туди якісь свої істини, не закладати туди моралізмів, не говорити про якісь спекулятивні теми та на кшталт добра, зла, бідності, про секс, насилля. Тобто вже це, про це вже багато сказано. І ставати на цей тонкий лід треба дуже або обережно, або взагалі просто не йти туди. Інакше можна якісь скотитися в якусь там блогерську сферу, або експлуатаційну журналістику, або якийсь масовий кіч. Всі тиражують. Не можу зараз себе стримати, щоб не запитати тебе, чи ти дивився фільм «Поїзд Київ. Війна»? А, не дивився, на жаль. Не дивився. Добре, тоді ми не можемо поговорити, бо, ну, от цікаво було би почути твою думку. Думаю, що якщо матимеш змогу, обов'язково подивись, і так, ми вже подивись. В п'ятому порядку поговоримо. От яке твоє враження відповідно до тих слів, які ти сказав. Дивися, трошки тебе перерву, бо ми маємо питання, яке пов'язане з попередніми твоїми тезами і стосується тебе, і прошу тебе запам'ятати, на чому ти зупинився зараз. Ось, питання. Зазвичай фільм є частково або повністю відображенням внутрішнього світу режисера, про що ти казав. Якщо ця теза вірна для вас, для Романа Бордуна, то як ви наважуєтесь відкритись глядачу зовнішньому світу і наскільки ви відкриваєте глядачу свій внутрішній світ, щоб не порушувати свій внутрішній баланс, рівновагу, здоровий психологічний стан? Рівновагу. От наш активний глядач Богдан задає тобі таке от питання. Тобто, як ти наважуєшся знімати про щось про себе? Отак. І чи є в тебе фільми про себе? Я думаю, що кожен режисер закладає, ну, це моя суб'єктивна думка, що кожен режисер закладає свій відпочаток туди, тобто відбиток. І якби він там відчувається, його відповідно, які його там, якби ми не відходили від якихось там моралізмів, суб'єктивізмів, ми все одно приходимо до того, що ми показуємо те, що для нас на даний момент здається важливим, і ми про це хочемо говорити. І відповідно, що ну, в принципі, камера може бути направлена не тільки назовні, вона може бути направлена і всередину. Тобто ми можемо якби копирсатись в цьому всьому і шукати якусь. І взагалі зараз я так помітив, що індивідуальність особистості якоїсь певної, типу будь-якої, тому чому популярне таке блогерство? Через те, що є якась особистість, і людям цікаво, що вона говорить. Хоча вона може говорити будь-що, вона може говорити не завжди якісь інтелектуальні речі, а часто просто якісь свої емоції, відчуття. Тому тут якби йде розмова навіть про те, що цікаво людству окремо якась людина, тобто як герой. Про це вже багато сказав Остап про роботу з героєм.
Я думаю, що героя потрібно показувати сміливо, відверто, прямо, не думати про глядача, не думати про те, що взагалі, коли знімаєш кіно, не думати про те, що скажуть про тебе там родичі, батьки, друзі. Тобто, взагалі, на це все забити. І відштовхуватись від того, що ти хочеш сказати це нецензурованою мовою. Якщо ви знімаєте героя, показуєте його хорошим, то треба, значить, його показувати і нахабним, його треба показувати, ну, тобто, його показувати різним. І досить так, щоб було цікаво не тільки там глядачу, а так само, щоб вам було це цікаво, щоб ви з ним, якби, дружили, чи що не дружили, умовно так сказано. Ось. Взагалі, тема, я думаю, яка тема цікава для кіно, це краще фіксувати те, що не бачать інші. Ну, тобто, це якби основа цього всього. Тому якби робота, вона дуже корисна є, тому що дуже, те, що я вже казав, що дуже часто ніхто не знімає свій рід діяльності. Всі хочуть зняти про щось невідоме, а в ідеалі дійсно почати знімати те, що в чому, де ви навіть живете, або якщо це якесь унікальне там місце, або умовно ви приїжджаєте там в Карпати, там до бабусі на Різдво, і там місцеві починають говорити, що там в старому закинутому якомусь клубі живуть чорти, типу, і ви просто на це реагуєте, ви зразу: о, клас, типу, давай я про це познімаю. І зразу починаєш про це знімати, і починаєш залишаєшся там, починаєш жити, і якби знімаєш тих всіх героїв, які починають ці всі речі розказувати, цю всю містифікацію. І ти починаєш, ну, відповідно, вони будуть питати, що ти це знімаєш, навіщо ти це робиш. І ти, ну, можна в такому разі сказати, що я знімаю це для того, щоб зробити перший в Україні документальний містичний фільм. Хоча, якби, це речі дуже різнополярні. Але, в принципі, людям така тема може бути цікава, тому якби вони підуть на контакт, вони почнуть відкриватися, вони захочуть розказати, показати тих чортів, і можна це все використати, і потім, я думаю, що в кінцевому результаті може вийти якийсь комічний фільм з елементами абсурду, або взагалі ми навіть не можемо передбачити, що відбудеться. Ну, тобто, але це якби навіть отакий простий елемент наївності людської, він може нас підвести до того, що ми можемо зняти про цей якби фільм, почати, принаймні, почати це фіксувати. Тобто, головною задачею, як тільки ми заходимо навіть от умовно про це село, ми зразу починаємо знімати. Ми знімаємо все повністю, що відбувається. Якщо ми вже намірили знімати, то значить знімаємо цих людей, що вони говорять. І все має базуватися на якихось відчуттях. Тобто, там, виключати, переставати зйомку тільки тоді, коли потрібно там умовно поміняти батарею або картку змінити. Ну, тобто, набувати таким чином максимальний архів. Таким чином, якщо говорити про роботу з героєм, то взагалі як знімати людей? Я думаю, що найкраще попереджати про зйомку. Хоча я цим постійно грішу, але, ну, це і правильно, і такий шлях, він якби природній. Тому, коли ви опиняєтесь, наприклад, в якомусь місці, де потрібно знімати, краще попередити про це героя, вони спочатку почнуть грати, розказувати так дуже, як в каналі, по каналі СТБ, але потім вони, якщо ви почнете їх, не зупиняючи, знімати далі, то можна отримати дуже цінні кадри і знімати все повністю, що, ну, тобто, не перестануть грати, тому що почнуть вас приймати, от це там людина з камерою, він такий, типу, ну, як патологія якась. І тоді вони перестануть грати, абсолютно будуть природніми, це унікальна можливість постійно знімати. Бо вони думають, що щось цінне, що тобі потрібно, вони вже сказали під час інтерв'ю. А тут ти вже просто... Але тебе потрібне... І вони такі, ну, він вже і так зняв те, що хотів, а я вже, типу, далі собі просто. Тому от справді це один з таких лайфхаків, що дуже часто багато це чую, такі поради, що ти спочатку береш ніби як формальне, ніби інтерв'ю, людина думає, що ось це вже все. Виговорюється, завжди, ну, з цього може початися взаємодія.
така з героєм, і в певний момент, там за кілька тижнів, днів, може зникнути ця скованість і награність. От, тому документальне кіно потребує справді часу і настирливості. Не завжди воно в нас під час майстерні вдавалося, тому що ми там мали 2-3 тижні, і ми завжди рекомендували працювати з тими доступами, які у вас вже є. Тобто не пробувати за 3 тижні зняти там, не знаю, карету швидкої допомоги, а ви навіть не маєте, не знаю, нікого знайомого, хто її водієм. Тобто там, чи про, пам'ятаю, в нас була одного року ідея про убериста, щось типу, як от, що, хто такі уберисти, що вони там бачать, які їхні персонажі. Ну, це теж досить важко, тому що не кожен там уберист чи водій, навіть маршрутки, пам'ятаю, це ж пожежники, тобто це як портрет професії. Не завжди ці люди є в нашому доступі, тобі може піти там 2 тижні тільки, щоб знайти цю людину, яка би погодилась, принаймні, просто дозволити знімати. Тому яким є, на твою думку, оптимальний час для таких коротших історій? Це вже таке питання від мене, бо ми плануємо скільки часу закладати на виробництво. І, можливо, ти ще міг би дати якісь такі лайфхаки, бо ми зараз говоримо про зйомку. Так, можна знімати і на мобільний телефон, але там не буде доброго звуку, ми це розуміємо, а звук – це є там 70% твого фільму. Може, якісь просто такі ще лайфхаки, так? Конкретно в цьому моменті міг би дати. Давай я ще розкажу, напевно, про героя. Багато такого, що герой, наприклад, ясно, що не хоче, щоб їх знімали, і нема часу просто пояснювати, якщо вже ситуація відбувається, тому, відповідно, герой знятий. І буває таке, що люди негативлять, зразу починають, що ви мене знімаєте і так далі, то найкраще в такому варіанті відповісти, що я там вчусь фотографувати умовно, або можна сказати, ви мені там подобаєтесь. Ну, то це теж як лайфхак, типу, і тоді все, в людини не буде ніякого негативу, і вона перестає про це якби негативити, і відповідно, що можна, або можна просто сказати, я знімаю там не вас, а знімаю те, що знаходиться позаду вас, чи інше там будівля якась або площа, а ви мені тут стали заважати. Ясно, що така людина може вимагати від вас видалити відео, можна, в принципі, видалити відео, не треба триматися там дуже за свій матеріал, якщо він є такий собі, то чим більше буде матеріалу, тим більше вони будуть конкурувати відповідно між собою. І не треба ними дорожити. Якщо матеріал, ви відчуваєте, що він цінний, і людина вимагає від вас щось, там, допустимо, видалити, то, ну, треба знати, що ці дії її в даному випадку є незаконними, то тому можна, в принципі, звертатись до поліції, нехай вони розбираються, тому що ви маєте право на зйомку в публічному місці. І в мене є такий фільм, я документальний, він називається «Я робот». Це документалістика, там, де людину я знімав на вулиці, йому це не сподобалось, і ми пішли в поліцію. Ну, тобто я можу потім викласти в коментарі доступ дати. Ось. Ну і загалом, так, про що ми, яке було запитання, про те, що та, на камеру, ну, взагалі, в ідеалі, якщо говорити про технічну частину, то, звісно, треба мати якусь таку маленьку камеру, компактну. Ну, це моє суб'єктивне спостереження. Є зараз непогані камери маленькі такі, і вони дозволяють знімати там як помітно і непомітно, і взагалі кидати в кишеню, в куртку, і постійно виходити на вулицю з камерою. І якби така маленька камера так само зменшує дистанцію між режисером і героєм. Тому герой якби сприймає, що це не все серйозно, що це якась любительська камера, і він більше швидше відкривається. Звісно, для звуку потрібно, хоча я знімав фільм «Що божественні», так само інші фільми, я знімав на без звуку додатково, я знімав на внутрішньокамерні оці мікрофони. Звук поганий, тому якби, ну, краще купити петлічку, або є такі мікрофони, вони дуже класні, радіомікрофони, вони є, називаються Wireless Go, це Rode. Ось вони коштують $200, проте вони є радіо, вони дуже компактні, радіо, їх можна, вони мають вже зразу мікрофон, їх можна чіпляти герою, або тут можна підключити петлічку, і відповідно, якщо є пряма видимість 10 метрів, то
можна знімати дуже якісний звук, досить якісний звук. Якщо можна таких два комплекти купити і через сплітер такий, тому що вони всі пишуть в моно, можна через такий сплітер зробити, розбити їх на два канали. Тобто сюди пишете петлічку, сюди там, ну, тобто один такий мікрофон і сюди другий підключаєте. І відповідно ви маєте на одному, на лівому каналі там одну людину, на правому каналі іншу. Такий якби стереозвук в даному даній ситуації. Ось. Класно, що це в тебе все під руками. Так, я тут підготував. Можеш це показати. Що хотілося взагалі поговорити про, про важливість архіву самого, як такого. Взагалі, типу, коли ми відзняли камеру, коли ми йдемо, наприклад, в якусь експедицію, там умовно навіть саме якесь село, або їдемо там в окуповані території, то краще брати з собою не комп'ютер таскати з вінчестером зовнішнім, а краще купити карточки там. Для того, щоб їх міняти, зараз вони недорогі, ну, тобто, доступні, зараз, наприклад, 256 гігабайт коштує там 800 гривень, тому навіть якщо, тобто, можна їх постійно змінювати і не потрібно там копіювати постійно там з Вінчестера, і так, ми, так буде якби зручніше. В плані якихось таких експедицій, бо потім можна їх і не переживати за те, що диск можуть вкрасти, або там він може загубитись, або пошкодитись, впасти. Ось, це відносно, напевно, такої технічної частини. Так. І, відповідно, архів, якщо кожного разу, коли ми приходимо додому, то потрібно ці відео скидати. Бажано купувати зовнішній диск такий, окремо стоячий, у мене теж навіть тут є коробочка. Купити там на 10-8 терабайт, вони зараз дуже дешеві, ну як дуже дешеві, вони дешеві зараз. Там на 10 терабайт 130 чи 140 доларів в Америці коштує, там з доставкою 6 доларів. І можна такий вінчестер купити, він має, в ньому є плюси в тому, що він має окреме живлення, він легко переноситься, і відповідно, якщо є вже один такий вінчестер, то потрібен так само другий хард для того, щоб робити бекап, тому що на одному зберігати всі фільми для майбутнього фільму – це трошки ризикована річ. Тому треба зразу подумати про те, що коли копіюєте файли, то потрібно копіювати зразу їх на два носія. І я дійшов до такого способу, що мені найкраще організувати архів це таким шляхом. Наприклад, створюю там умовно папку 2021, потім в цій папці 12 папок, там, наприклад, 01 січень, 02 лютий і так далі. В цих папках створюємо підпапки там 4 підпапки, де кожного тижня ми будемо завантажувати файли, свої відео. І таким чином кожна папка, оця, можна її буде підписувати, наприклад, там, ну, там, наприклад, січень, якщо це в січні, то значить 01, там, Новий рік, Київ, ну, тобто будь-які теги, які потім з легкістю ми можемо згадати і легко знайти файл свій. Тому можна таким чином, якби, організувати свій архів, який є дуже, насправді, важливий. Тут ще коротеньке питання, чи можливо ти це зробиш вже в коментарях, просять порадити, написати в коментарях якусь модель маленької компактної камери та мікрофону, петлички, тобто конкретизувати це. Ну, петличкою, я насправді не розпробував мікрофони, тому я не можу за них говорити, найбільше, ну, типу те, що я проаналізував, то ці, мікрофони, вони дуже хороші, типу вони справді дають хорошу якість, і батарея там тримає 8 годин. Відносно фотоапаратів, то можна будь-який взяти. Є різні цінові категорії, там Panasonic, в мене Sony RX100 7 покоління. Є різні камери. І, в принципі, вони якби плюс-мінус одинакові. Єдині переваги в тому, що там, наприклад, тут відкидається екран і можна знімати з різних ракурсів. Те, що не можна зробити, наприклад, в громіздких камерах. Мені здається, що бажано, щоб, не то, що бажано, а взагалі, коли є зум зразу вбудований в камеру, не потрібно, тому що
коли швидко знімаєте, то змінювати об'єктиви це просто дуже важко і незручно. А якщо вони мануальні, то взагалі документалку вже не знімеш. Тому найкраще, коли на камери виставлений авторежим, в мене це літера П, і коли вона готова зразу до зйомки. І там зум є, автофокус і так далі. Також бажано купити на день, кожного дня, наприклад, мати з собою там заміни батарей, на які б могли там протримати 10 годин зйомок, щоб ми могли не залежати від якихось, щоб ми не могли прогавити цінний матеріал через те, що у нас, наприклад, розрядилась батарея або заповнилась картка. Тому якби треба орієнтуватись на те, щоб у нас було, наприклад, там 4 батареї, які можна буде легко замінити в фотокамері і продовжувати зйомку. Відповідно, якщо ми десь їдемо умовно в експедицію там знімати, то потрібно на AliExpress є такі ось маленькі зарядки, які дозволяють зразу заряджати по 3 батареї. І відповідно, так само треба мати блок живлення, який буде мати там, наприклад, на зарядку там телефона, щоб ми могли ввечері прийти там, наприклад, після зйомки, після додому там лягти спати, і перед сном ми включили там умовно один блок заряджати батареї, другий такий самий, і там телефон. Тому що буває часто житло, в якому приходиться жити, там може бути тільки одна розетка. Типу. Ось. Ну, це з таких технічних частин цієї розмови. Такі лайфхаки. От. Ну, такі, так. Ми ще маємо трохи часу, насправді. Uh-huh. Якщо в тебе є щось по плану, то можеш ще завершити свій план. І я ще... Так, я б... Uh-huh. Я би тоді хотів поговорити про взагалі про сам процес зйомки, тому що він насправді досить важливий. І часто я чув таку на Q&A, що часто питають, як ти це знімаєш, і чи не страшно тобі, і так далі, типу, чи не соромно тобі це знімати. Загалом це, звичайно, що це все якби знайомі мені відчуття, і мені і соромно, і незручно, і страшно. Тому просто до цього якби корисно якби йти. І взагалі, коли зранку виходиш, наприклад, там день почався, йдеш там умовно на вулицю, то найкраще зразу вийшов на вулицю і починаєш знімати дорослу адекватну людину, не там пенсіонера, не бабусю, інваліда, не бомжа, не дитину, а дорослу людину, яка може тобі заподіяти шкоду, тому як не то, що шкоду, а яка може постати за себе, і тоді цей страх, він якби, бо, тобто ти його переживаєш, і відповідно потім в подальшому легше знімати, тому що насправді цей страх, він якби дуже нав'язливий сам для себе. Тобто часто воно так не є. Тобто люди там агресивно, прям вони взагалі не завжди помічають це все, і не завжди вони агресивно до цього ставляться. І нема чого соромитись там знімати людину. Ну, тобто, це все якби якісь такі речі, які пройшлися, наприклад, в фотографів документалістів, вони якби пропрацьовуються зразу, коли вони починають фотографувати незнайомих людей. Тобто вони виходять, знімають, і ну, їм там лице не побили за це. Ось. Ну і такі відповідні. Таку, про таку вправу говорила. Ну, і це є така вправа, використовується в школі Розбєжкіної, називається так. «Контакт». Коли ти, mm-hmm. типу, маєш от одним кадром що зняти якийсь контакт, і це має бути історія, яка має початок, ну і кінець. Та? Тобто, yeah, yeah. Тому це така цікава вправа, вона ніби здається просто, та треба щось зняти, але насправді воно не завжди дає, тобто дуже часто не вдається. Пам'ятаю, ми в рамках нашої кіношколи таке робили з студентами нашими. От, це, але це натреновує теж, і ти так долаєш цей страх. Я думаю, що легко, не то, що легко, а взагалі такий страх, він якби долається тоді, наприклад, ви виходите зранку на вулицю, і ви зразу вступаєте в комунікацію, просто розмовляєте з людиною, там, прибираєтеся з будь-ким, з людиною, яка вам чужа, незнайома. І як тільки ви зразу починаєте з нею спілкуватись, ви будуєте якісь... Ви починаєте думати, про що говорити. І, відповідно, тоді людина, якби, їй якби легше взагалі комунікувати. І до кінця дня, я не знаю, там вже ти просто себе відчуваєш настільки
вільним у всьому, ти можеш і знімати, і там ти вже набрав всіх своїх знайомих, тому що ти з всіма хочеш вже і говорити. Тобто, оце ти виходиш зі свого внутрішнього діалогу, якому ми перебуваємо постійно, практично. Ми там живемо і постійно в думках своїх. А коли ми виходимо на вулицю, і тут оп, людина якась, а давай щось поговоримо. Сіли в автобус, о, давай щось поговоримо. І відповідно, такі люди, якби нам так само дають вправи, вони налаштовують нас на правильний шлях для того, щоб почати там в день плідно познімати якусь таку вуличну документалістику, умовно. Ось. Та в Розбєжкіна є такі досить радикальні речі, та, наприклад, дивитись, сідаєте в метро, навпроти вас сідає людина, ви дивитесь прямо в очі, потім можете трогати людей незнайомих там будь-де. Тобто це непогані вправи, вони хороші, вони насправді розвиваючи після такого таких правильних етапів знімати там звичайних людей, які вже реально готові, щоб вас знімали, то буде легше, тому що вже прийшли більші, більшу школу. Угу. Ось. Якщо є взагалі, є ще такий варіант, якщо є панічні атаки, там, не знаю, людина не може цього робити. Ну, тобто є різні люди, неможливо сказати, що це притаманно кожному. Багато людей можуть сказати, ну я не можу цього робити, ну взагалі, ну ніяк. Типу, значить мені що, документалістику не знімати, тобто я не маю нею не займатися. На це є інший, варіант документалістики, який є дуже цікавий, це є така собі дюшанівський ready-made. В суті, це є, наприклад, є багато відео, аудіо, які нікому не належать, вони взагалі не мають авторства, вони можуть знаходитись та будь-де. Навіть якщо ви працюєте там в якомусь магазині, то ви можете їх отримати з камер відеоспостереження. Якщо ви працюєте умовно в поліції, ви можете їх зберігати собі з нагрудних камер, і коли там через певний термін часу виходить ця їхня юридична придатність, то можна сміло робити кіно, бо вони вже якби сміття, типу треш. І тому з таких фільмів, якщо поліцейський якийсь почне знімати і зробить такий фільм з цих своїх нагрудних камер і видасть його, я думаю, це було б цікаво просто подивитись. Є, наприклад, про те, що ви з Леском говорили про ці архівні відео. Є, наприклад, не такий друг Андрій Бойко, він ходить постійно по різних секондах, блошиних ринках на Петрівці, дивиться велик, шукає різні касети з весіллями, ці, що зняті там в 90-х, там початок 2000-х. Ну, відповідно, назбирує цей матеріал і якби намагається там, ну, тобто, збирає і почне щось з ними робити кіно якесь. Ну, тобто, ми вже подивимося, як він це зробив. А є інша людина, дуже талановитий режисер, це львівський режисер Юрій Грицина, він зробив такий фільм, який називається «Варта один», значить, він зроблений наступним шляхом, він взяв оці нікому, по суті, без авторства аудіо, які відбувалися в «Ніч гніву», це було, по-моєму, 19 лютого 2014 року, коли патрульна поліція, не те, щоб тоді не було, міліція, коли втратила повністю свої повноваження, і оцю патрулювання за своїм районом взяли на себе люди, звичайні жителі, і вони якби почали виходити патрулювати свій район. Я пам'ятаю цей час, це був дуже безпечний час, і всі спілкувалися тоді по каналу цьому «Варта-1». І Юрій зберіг всі аудіо, там, по-моєму, десь, не знаю, декілька десяток годин цих всіх розмов, і потім з деяким часом він дозняв візуальну частину, він вийшов в засніжений Львів і почав знімати такі панорами урбаністичні міста Львова, де він потім це все якби наклав ту всю на VHS, він це знімав на VHS камеру, він це все наклав на цю аудіокомпіляцію, яка складається з якихось діалогів дуже смішних, там і вони наївні ці всі діалоги і такі, ну, цікаві насправді. Ну, тобто, таким так, чином... Бачу, цей фільм є в Ютубі, теж зможемо поділитися. Так, я зможу показати, да. Ну, типу, скинути потім ссилку цього. Так. Ось. Так, і ти, ну, така от реконструкція. Тобто, я йду до того, що не обов'язково взагалі знімати. Тобто, можна, якщо ви боїтеся там людей, наприклад, то можна, просто треба якби побудувати концепцію і подумати, як можна зробити кіно, яке може бути цікавим. Наприклад, є ще такий фільм білоруський, називається «Дорога».
Він зроблений повністю з відеореєстраторів. Там немає наративності, немає ніякого сюжету. Це просто нарізка, по суті, цих відеореєстраторів, які є доступні як на Ютубі, так всюди, в принципі. Ось, і цей фільм був, до речі, номінований на Оскар у 2015 році, щось таке. Ось. Цікаво, я не чула про цей фільм. Класні ти дав рекомендації. Думаю, що наші глядачі, глядачки, чи ті, хто нас будуть дивитися потім, почують і зрозуміють, що фільми можна зробити не лише маючи там тисячні, мільйонні бюджети, але можна робити цікавий продукт, виділяючи час, і найголовніше це, звичайно, концепція і планування, наполегливість, щоденна робота. Не обов'язково це має бути робота там з 9 до 6, це може бути кілька годин, тому що іноді там 8 годин не завжди є продуктивними, так? Може це просто ти фруструєш і про щось думаєш, і іноді концепції найкраще розвиваються якраз коли ти не думаєш над ними, а робиш щось абсолютно інше. Ну, в мене, принаймні, так воно дуже часто буває. От, дивись, у нас ще є буквально 5 хвилин, можливо, ти хотів би якось ще узагальнити, і, може, теж якісь там, як я просила Остапа, 3 поради, може бути трошки більше, ті граблі, на які ти наступив як режисер, і думаю, що ми могли б вже на тому завершити. Ну, я би хотів сказати про те, що взагалі, наприклад, це те, що ми щойно говорили, це якби документальне кіно знято без грошей, по суті. Тобто там зрозуміло, що Юрій Грицині чи там з відеореєстраторів не потрібно космічних бюджетів для того, щоб це все змонтувати. Звісно, що ми залучаємо вже інших людей, там, але це за умови, що ми це все робимо самі. Тобто, в даному випадку, якщо ми самі це знімаємо, монтуємо, потім відправляємо на фестивалі і так далі. Тобто, це ми повністю зайняті чисткою звуку, кольорокорекцією. Якщо ми хочемо чогось більшого, або навіть не більше, або в нас дійсно не вистачає часу, то треба бути готовим до того, що потрібно буде залучати інших людей, відповідно, на це можуть бути додаткові витрати. Також витрати можуть бути на проживання, на те, там ми будемо зніматися, на транспорт, щоб туди добратися. Можуть бути витрати на ремонт техніки, ну, тобто, в принципі, але хоча це є якби доступні суми. І відповідно, тобто, треба зрозуміти те, що фільм документальний можна зняти як безплатно, так і за невелику суму грошей, і можна його показати в кінотеатрах і на фестивалях, мати успіх. Хоча є така, ну, не такий, на жаль, світ кіно, він будує на тому, що то, що показали твій документальний фільм, потрібно, щоб його відібрав, наприклад, там, фестиваль якийсь. А для того, щоб відібрав фестиваль, то бажано, щоб про нього написав якийсь критик, щоб на нього звернули увагу, тому що його взагалі можуть навіть і не побачити. І взагалі таке враження, що всі працюють в кіно, працюють на критика, а не так на глядача, тому що навіть критик визначає, що глядачу дивитися, тому що всі цікавляться, а що мені подивитися, наприклад, на вихідних. І ми там або з профанним радіо типу рекомендуємо, піди на цей фільм, або вони там читають критиків і визначають, що їм може бути цікавим. Ось, гроші можуть піти так само на ці фестивальні заявки, хоча можна так само це все обходити з допомогою листів, попрошайок, писати «Я бідний режисер з України, пропустіть мій фільм». Ну, тобто, бачиш, є партизанських оцих моментів, які можна обходити і взагалі там, наприклад, жити, ясно, що можна не в себе, а жити там героя. І, ну, куча варіантів, якщо є оцей вогник, щоб знімати документалку, кіно, то нічого не буде якби на заваді, а гроші це взагалі не є на заваді, це точно. Угу. Тішуся, що в тебе є той вогник, і ти продовжуєш знімати фільми. Дякую тобі, Романе, за розмову, за твої поради, за мені здається, що глядачі і глядачки, вони зрозуміли,
більше твій підхід і загалом як ти вибудовуєш себе там щоденно як режисера, та, тобто що ти любиш, що ти робиш, як ти проводиш вихідні, куди ходиш, як ти ходиш в музеї. От. Ну, напевно, що читання тільки варто додати, що важливо читати. От. Я нагадую, що з вами була майстерня Urban Dog. Цього року в нас такий скорочений варіант In Progress в онлайн-режимі, і вже з першої години на нашому сайті bigshort.com.ua ви можете переглянути фільми, які, я би сказала, навіть відео, які були створені за попередні майстерні. Це є роботи, які були створені за кілька днів, там фактично там до тижня змонтовані. Вони не є ідеальні, там не є добрий звук, але дехто з тих, навіть ще не можу сказати режисерів, з тих студентів, вони продовжують свій шлях в аудіовізуальному мистецтві, і це круто. Давайте документуємо нашу реальність. От, я бажаю всім гарного продовження дня. За 2,5 години буде вже вечір, технічно ще день, принаймні тут у Львові. Дякую, що були з нами, дякую тобі, Романе. Дякую тобі. Гарного і тобі дня. Па-па всім. Бувайте. Па.